Вітаю вас. Сьогодні будемо у програмі «Діалоги» говорити про подорожі. І, власне, поговоримо із паном Віктором Стиничем, який відвідав вже 60 країн і подорожує зазвичай з дружиною та дітьми. Поговоримо, як подорожі стали частиною його життя. Доброго дня. Привіт. Ми вже знаємо із ваших блогів, знаємо із ваших соціальних сторінок, що подорожі – це справді одне із основних занять у вашому житті. Розкажіть, з чого все почалося і чому вирішили так активно подорожувати світом? Я подорожував, в принципі, багато років, ще тоді, коли працював на звичайній роботі. Воно мені завжди подобалося. Коли ти йдеш в подорож, ти вириваєшся трошки з буденності. Ось. А потім склалося так, що я все менше хотів працювати в офісі і все більше хотів подорожувати. Я почав частіше подорожувати, наприклад, там спочатку 4 рази на рік, ну, умовно, потім раз на місяць. І так як це наростало, це ставало не співставне разом з роботою, звичайно. І на певному етапі я переключився на подорожі як на такий свій хобі, бізнес і стиль життя. Ви сказали, що це і хобі, і бізнес, і стиль життя. Як заробляти на подорожах? Зазвичай це лише витрати, гарне проведення часу. Так, але завжди є якісь послуги, які потрібні не тільки тобі, тому завжди можна, скажімо так, щось продавати. В моєму випадку це тревел-спільнота, авторські подорожі, тревел-школа, робота блогу – це теж, в принципі, маленький бізнес і так далі. Тобто це багато таких складових, які приносять гроші. Яка ж була ваша перша подорож? Перша подорож, якщо казати моя особиста, то це був Неаполь у 2001 році на автобусі, який возив заробітчан. Ось, в принципі, це була така перша відправна точка – закордонна подорож. Хоча, звісно, до того було багато подорожей, наприклад, в Угорщину. Я кажу постійно, що ми, як закарпатці, завжди їздили там з батьками, з родичами, з друзями і так далі. Ось, але ми це не сприймаємо як щось таке особливе, тому що кожен був в Нірдьгазі там 100 раз. Ось. Це не сприймається як подорож. А чому обрали саме Неаполь? Тому що в мене там працювали батьки, і я поїхав до них тоді в гості. Ось, але відповідно з цього вийшла перша самостійна мандрівка. Чи вже тоді усвідомлювали, що це стане справою життя? Ні. Я тільки завжди хотів подорожувати більше, але фактично біда була в тому, що як це сумістити з роботою. Тому, наприклад, у мене була завжди така специфіка, що я часто подорожував, але маленькими періодами часу. Наприклад, я користувався там травневими святами, користувався Днем Незалежності, Днем Конституції, і завжди, додаючи їх до вихідних, ти отримуєш там 3-4, іноді 5 днів. І ці моменти я користував для того, щоб подорожувати частіше, частіше і частіше. У вашому блозі написано, що подорожуєте зазвичай з дружиною та дітьми. Так. Як вони долучилися до цієї справи? Як члени сім'ї, то... Тобто перша подорож була самостійна чи вже одразу? Ні, в Неаполь це було самостійно. В 2001-му я ще не був одружений. Але, в принципі, ми подорожували більш-менш уже. Тоді я вже знався з дружиною. І ми подорожували переважно разом. Ось, єдине, що більшість подорожей тоді було по Україні, там, наприклад, якийсь Крим, Кам'янець-Подільський, Хотин і так далі. Ось, то ми вже подорожували разом тоді. А як ви обирали маршрути? Як обираєте зараз, ось, куди полетіти, поїхати? Це спільно з дружиною, вона вам, можливо, підказує, чи у вас є свої цілі у кожній країні? Перше, це завжди є країни, в які ти хочеш поїхати. Або, можливо, не країни, а регіони. Тому що там, ну, якщо взяти банальну, не банальну, але Францію, наприклад, то у Франції є десяток регіонів, і кожен з них інший. Відповідно, ти хочеш поїхати в якийсь регіон. Другий момент – це ти бачиш якийсь недорогий квиток. Ну, у мене так це завжди працювало, оскільки гроші грають роль. І коли є недорогий квиток, то ти його купуєш, і все, з цього починається подорож. Це така точка невідворотності. А все інше, як готелі, маршрути, це потім уже собі можеш гратися, вибудовувати, фантазувати, або взагалі не думати про те, а поїхати, ну, наобум, скажімо так. Да? Тобто, хто як бажає, хто як любить, але авіаквиток – це саме головне, з чого все починається. У період карантину чи вдається вам якось подорожувати? Так, але в період карантину я подорожую не зовсім туди, куди би насправді хотів, тому що ті країни зачинені. Або не в ті країни, які я планував от на межі, коли почався карантин. Минулого року там я був, наприклад, 4 рази в Туреччині. Ну, якщо б не був карантин, то я б не поїхав 4 рази в Туреччину.
Ось, або, ми були в Хорватії, тому що це минулого року було там саме просте і доступне море. Це більш такі от трошки як вимушені якісь обставини, чи якось так. Яка улюблена країна? Я кажу, що в мене нема улюбленої країни, або я завжди кажу, що в мене Закарпаття – улюблений регіон. Але якщо б треба було вибирати якусь там одну, дві чи три країни, то, наприклад, Ірландія, вона у мене одна із таких топових по моїм емоціям і відчуттям. А чому саме Ірландія? Сходиться багато факторів, як гарна природа, приємні люди, смачне пиво, смачна їжа, такі, купа таких обставин, архітектура в тому числі, вигляд міст. Тобто це все складається в якусь таку упаковочку. Ірландія мені тому подобається. Але таких країн насправді є багато. Мені подобається Норвегія, мені подобається Ісландія, мені подобається, взагалі купа регіонів Європи, мені подобається Південна Америка, мені інакше подобається Азія. Тобто, насправді все подобається, і чогось такого одного нема, і не може бути. Ви сказали, що дуже любите Закарпаття. Так. А чому? Я так думаю, більшість людей завжди рвуться подорожувати кудись за кордон, звичайно, і мало бачать краси у тому місці, де вони проживають. А ви цю красу бачите. То за що любите так Закарпаття? В Закарпатті є купа переваг перед іншими, як мінімум, регіонами України. І набагато цікавіше, в моєму розумінні, жити в Закарпатті, але подорожувати кудись. Тому що я не знаю навіть, з чого почати. Хай буде там Закарпаття розташоване таким чином, що воно допомагає подорожувати. А в Закарпатті мені особисто завжди подобалися люди, і, в принципі, в Закарпатті була можливість заробляти гроші. Ось, хоча зараз заробляння грошей, воно не обмежене географією, оскільки інтернет робить все таким чином, що ти можеш бути досить вільний. І в інших країнах, якщо говорити про те, щоб виїхати на заробітки, чи говорити про те, щоб жити десь, то насправді ми ніде не будемо своїми. Ми свої тільки там, де ми народилися. Ось тому у мене це так складається, завжди складувалося в якийсь такий комплекс, що я хочу жити на Закарпатті, заробляти гроші на Закарпатті, але подорожувати світом, щоб бачити інше і більше. А якщо говорити про ті країни, в які би ви більше не хотіли їздити, чи є такі? Теж досить важко сказати. Ось в розмові перед початком я казав про Албанію, наприклад, яка мені особисто не сподобалася. Але чудово усвідомлюю, що виключно тому, що Албанія, я був не в тій частині Албанії, де треба. Я був на півночі Албанії, в не дуже привабливій Албанії, бачив її з якогось такого не самого гарного боку. В той самий час там південь Албанії – це дуже гарна місцина, ось, дуже комфортна. І от у мене було таке особисте враження. Тут величезний нюанс в тому, що не треба вибудовувати, перед тим, як їхати в поїздку, не треба мати якихось очікувань, тому що вони можуть мінятися як в гіршу, так і в кращу сторону. Треба бути просто відкритим до поїздки і все. Ви сказали, що ви навіть заробляєте на подорожах, це знають всі, але враження в людей таке, що подорожувати – це завжди дороговартісно. Яка ж все ж таки вартість поїздок? В яку суму можна вкластися, щоб бюджетно побачити якусь країну? Якщо казати про дуже бюджетно, то це там умовно безкоштовно, якщо дуже бюджетно говорити. Питання завжди в тому, який рівень комфорту ти собі вимагаєш. Наприклад, одна людина у віці 20 років з наплічником може подорожувати автостопом, спати в каучсерфінгу безкоштовно, волонтерити і за свою роботу отримувати їжу або житло. Так роблять навіть деякі мукачівці. Якщо цей рівень не підходить, а він не підходить багатьом, наприклад, я ніколи так не робив, тому що подорожувати з сім'єю, з дітьми автостопом не виходить в принципі. Ось, то тоді починаються витрати. І якщо треба казати якийсь один просто як рівень, то, наприклад, там більшість країн світу можна об'їхати з витратами від 50 до 100 євро на людину на добу. Більшість. Яка ж країна буде такою найдороговартісною, куди б ви не радили ось спершу їхати, якщо людина не має фінансових таких можливостей? Що буде дуже дороговартісне? Є віддалені куточки. Мабуть, вони будуть найбільш дороговартісні. Наприклад, там якийсь Шпіцберген в Північному морі або Антарктида на півдні.
це буде дорого. Це буде на людину там. От Антарктида мінімум 10 тисяч євро буде коштувати на людину за поїздку. Якщо просто окремі країни, то зрозумілі нам там Швейцарія, в принципі, дорога. От в моєму розумінні, саме дорога країна – це Швейцарія. Хоча, звісно, є там ще якийсь Сінгапур, всі думають про Норвегію. Але в моєму особистому досвіді Норвегія, наприклад, получалася відносно недорого, якщо не ходити по ресторанам. А Швейцарія мені завжди дуже складна в плані витрат, я її дуже складно сприймаю. Ми говорили про те, що ви у Туреччину завдяки карантину поїхали аж 4 рази. Чи практикуєте ви по декілька разів їздити в одну і ту ж саму країну до карантину, наприклад? Чи все ж таки краще один раз, але побачити все по максимуму? Мені ніколи не вдавалося за один раз побачити все по максимуму, тому що треба їхати, наприклад, на місяць або два, або три. У мене такої практики ніколи не було. Моя найдовша поїздка – це було 20 днів в Південну Америку. Ось, тому я постійно їжджу, наприклад, там на 5-7 днів, але потім їду ще раз, і ще раз, і ще раз, закриваючи різні регіони. Ота сама Франція, про яку ми говорили, то ми були в Провансі, ми були в Британії, ми були в Нормандії, були в регіоні Парижу, були в регіоні на півночі біля Бельгії. Зараз не пам'ятаю, як називається. Були в Шампані, були в Ельзасі. І у мене ще купа незакритих там Бордо, долина річки Луара, куди я хочу поїхати. Якщо взяти список, то там буде ще щось. Ось, тобто це регіонами все можна закривати. І вони всі різні, вони всі зовсім інші. Коли ви починали подорожувати, чи була якась країна, про яку мріяли, відвідати? Мабуть, ні. Це не, для мене навіть це не так працює, як от така мрія побачити Париж і померти. Це для мене так не працює. Я хочу поїхати в країну, де я не був. І більшість, от всього є 193 країни в світі, то у мене ще, дуже я сказав, 60-133 ще відкриті. Да. Я не хочу бачити всі, бо є країни, які я не хочу їхати. Я собі не ставлю за ціль побачити всі країни світу, але як мінімум там сотню, за сотню таких цікавих, доступних, адекватних я хочу побачити. І то кожна з них, вона є в тому списку і в такій маленькій мрії. У вас навіть є своя тревел-школа. Чому ви навчаєте там? Як подорожувати на певну суму, куди краще їхати, чи взагалі? Базовим принципом, як подорожувати комфортно, самостійно і не дуже дорого. Тобто, маючи адекватний сімейний бюджет, і як подорожувати, щоб не втратити в комфорті. Не з наплічником, не з автостопом, але мати достатньо задоволення від цього всього. Ви зараз подорожуєте з дітьми та дружиною, але перші подорожі були самостійними. Так. Переваги такого відпочинку самостійно і, власне, вже з родиною? Перше дуже просте – це, звісно, завжди гроші. Тому що платити за чотирьох і платити за двох – це різні суми. Хоча це не подвоєння витрат. Інші моменти, вони виникають, мабуть, в інтересах. Наприклад, чи цікаво дітям дивитися то, що цікаво тобі. І ти маєш підлаштовувати програму під дітей. Тобто от шукати такий цей баланс. І можу сказати фактично, що найпростіше – це їздити ще з маленькими дітьми. Як їх правильно назвати? В якому віці? В віці там рік, наприклад, два роки. Це просто? Да. Це набагато простіше, ніж з дітьми, яким там уже 6, 7, 8, 10 а років чому? І так далі. Тому що вони їдять, сплять, ти їх просто носиш з собою. І але ж їм, напевно, важче в дорозі? Ні. Ні. Важче з більшими дітьми, наприклад, коли ти починаєш їхати в далеку дорогу, а діти знаходяться в такому говорливому віці там 5, 6, 7 років, і вони тебе постійно питають, а куди ми їдемо, а для чого ми їдемо, коли ми приїдемо, а чи ми ще не приїхали. І це постійно повторюється, це буває досить складно насправді. Головним, напевно, у подорожах є також володіння мовою. Англійську мову, я думаю, треба знати просто ідеально. А ось ви як пристосовуєтеся? Чи всюди говорите англійською, чи, можливо, знаєте ще якісь мови? Я знаю англійську, угорську і трошки німецьку, але насправді це взагалі не є принципово. Тому що є купа країн, в яких жодна з моїх мов не допомагає, наприклад, в Китаї або в Південній Америці, де треба знати іспанську. І я кажу, що всі люди є дружелюбні, в принципі, зазвичай готові допомогти. Майже завжди є можливість користуватися якимось перекладачем. Якщо є інтернет, то користуєш онлайн-перекладач. Якщо немає інтернету, користуєш офлайн-перекладач. І на пальцях можна пояснитися. Тобто у мене є купа друзів,
які відвідали за 100 країн світу і при тому майже не розмовляють мовами. Ого. У вас пише, що ви також і блогер. Власне, звичайно, розповідаєте про свої подорожі. На якому етапі зрозуміли, що це користується популярністю? Блог взагалі з'явився як щось таке, чого я не робив раніше. І я розумів, що якщо я хочу свою, скажімо так, з офісної роботи перейти до подорожі, як до мандрівки, я маю робити щось інакше. Не так, як я робив попередні багато років на роботах. І одним з таких рішень був блог. Я почав його вести. Фактично ідея була в тому, щоб кожен день писати один пост. І з часом воно просто почало давати різні ефекти. Наприклад, люди почали там звертатись до мене по якимось питанням. Тобто я зрозумів, що є потреба в чомусь. Або люди почали там довіряти мені як людині, яка розуміється на подорожах. Чи хтось купував від мене якісь послуги. І це так рік за роком, тому що йому вже зараз насправді 4 роки блогу. Рік за роком це все вимальовується і йде далі. Подорожі – це завжди спосіб зав'язати нові знайомства, знайти друзів. Чи у вас, можливо, в кожній країні є якісь вже нові знайомства, люди, які дійсно стали вашими друзями? Аж так? Ні. Мабуть, тут є ще якийсь нюанс такий, що я іноді кажу, що я інтроверт, хоча ніби спілкуюся з величезною кількістю людей. У мене нема таких знайомств, які там тривають, не знаю, довгий період між різними країнами, щоб я підтримував контакти. Але це, мабуть, тому, що у мене нема цієї внутрішньої потреби. Ага. У мене всі друзі тут, і це дуже таке вузьке коло, насправді, тому. Ну, це дуже цікаво, як для людини, яка стільки країн відвідала і вирішує, все ж таки, все на Закарпатті. Все ж таки, любов до Закарпаття і наших людей у вас переважає. Якщо говорити про послуги, так, ви кажете, що люди користуються вашими послугами, то до того, як почали подорожувати, ким ви працювали? Я був топ-менеджером на великих закарпатських підприємствах. Ага, тоді зрозуміло, чому у вас є така жилка могти на всьому заробити. Подорожі, все ж таки, коли вони можуть вийти із вашого серця? Коли ви можете припинити це заняття? Чи це вже любов на все життя? Тут треба сприймати інакше. Да, це любов на все життя, але, мабуть, не так працює. Я колись, от я пропрацював 17 років на цих великих підприємствах, і кожен рік давався важче і важче, тому що ти починаєш розуміти, що час летить неймовірно швидко, і ти, ну не хочу казати, нічого не бачиш, але ну, життя якось проходить повз тебе. Тому що кожен день зранку до вечора ти на роботі, а потім субота-вихідна думаєш, як би розслабитися, щоб в понеділок знову піти на роботу. І я коли це собі усвідомив, то я вирішив, що я хочу вирішити це через більше подорожей. Якщо я буду більше подорожувати, то я буду фактично наповню своє життя враженнями, там, емоціями, і буде що згадати. А це саме головне, тому що ну, життя летить. В сучасному темпі воно летить дуже швидко. І, можливо, наостанок розкажете нашим глядачам, чи є в Україні якісь спільноти, де можна більше цього всього дізнаватися про подорожі, спілкуватися, можливо, з людьми, які будуть давати поради стосовно подорожей? Насправді є купа всього. Людина, яка має інтерес до подорожей або до будь-якої іншої теми, вона знайде собі спільників чи однодумців. На сьогодні в інтернеті є величезна кількість ресурсів. Деякі просто працюють як онлайн-медіа, деякі є спільнотами, наприклад, як моя спільнота «Подорожуй», деякі просто їздять в авторські тури, і ти можеш там мати собі друзів і так далі. Тобто, насправді є величезний вибір, і кожен, хто цікавиться подорожами, знайде свій варіант. І, власне, ви цікавилися подорожами. Чи ви долучилися до якоїсь спільноти на самому початку, чи це дійсно було імпульсивно, все на власному бажанні? Я фактично створював свою спільноту. Це вже коли подорожували? Так. Да. А якщо ви маєте на увазі так, до того? Ну, моя спільнота – це були мої друзі. Тобто всі друзі, які хотіли, готові були зі мною поїхати, вони фактично були такими співучасниками того, що я робив. І там протягом років ми їздили постійно групами. Це ще один момент якраз в тому, що як їздити недорого. Група завжди ділить витрати на всіх, хто там присутній. Це дешевше. Ось тому я часто їздив не тільки з сім'єю там, чи з дружиною, а і з друзями.
Дякую дуже гарно вам за розмову. Можливо, наостанок побажаєте щось нашим глядачам. О, я можу тільки побажати подорожувати більше. Так, і особливо, щоб карантин вже закінчився, і ми всі могли подорожувати вільно і будь-куди. Бажаю вам не в п'яте поїхати до Туреччини, а вже щоб кордони відкрилися і ви бачили щось нове, нове прекрасне пізнавали. Дякую вам за розмову, за те, що завітали до нашої програми. А я буду прощатися із нашими глядачами. Бережіть себе і нехай все буде добре.